У Києві чоловік перетворив свою квартиру у справжній склад боєприпасів. Про це випадково довідались сусіди і, звісно ж, повідомили поліцейським. Коли правоохоронці завітали до чоловіка із обшуками, інформація підтвердилася. Правоохоронці виявили предмет, схожий на гранату F1 та окремо запал від неї, гвинтівку, 7 пістолетів та 21 патрон. Також поліцейські вилучили кулеметну стрічку, споряджену великокаліберними патронами, та два оптичних приціли. Окрім цього, поліцейські знайшли комплектуючі деталі для виготовлення вогнепальної зброї. Чоловіку, який зберігав зброю, 48 років. Полісменам він пояснив, небезпечні предмети купив, але з якою метою – розповідати відмовився. Тим часом правоохоронці з'ясували, що покупець небезпечних товарів раніше вже мав проблеми із законом. Навіть сидів у в'язниці за тяжкий злочин. Цього разу повернутися за грати він ризикує аж на 7 років. Кримінальне провадження вже розпочато. Суд вирішує, яку обрати міру запобіжного заходу. Зброю та боєприпаси поліцейські, звісно ж, вилучили і передали на експертизу, тож сусіди можуть видихнути із полегшенням.